Друзі, повертаємося у студію «Файного ранку», бо до нас уже завітали гості. У Всесвітній день боротьби із раком дуже важливо говорити не тільки про те, як запобігти, як виявити, як лікувати і які фізіологічні властивості несе це все за собою, але й дуже важливо говорити про психологічний та емоційний момент. І ні з ким краще так не поговориш, як з людиною, яка на власному досвіді знає, що це таке, яка це, слава Богу, переборола, яка, сподіваюсь, стане для вас усіх хорошим прикладом. У нас в гостях неперевершений ведучий радіо, актор театру та кіно Богдан Шаповал. Богдане, доброго ранку. Не соромся, бо відверто, зараз всі матимуть нагоду чудово переконатися, що неперевершений ведучий радіо. Скажи всім доброго та файного ранку. Доброго та файного ранку. Насправді раді тебе бачити у цій студії. Дякуємо тобі, що ти погодився на цю розмову. Дійсно, такі історії, позитивні історії інших мотивують пережити цю хворобу. Розкажи, будь ласка, свою історію. Насправді, все дуже просто. Я навіть доволі пізно дізнався про свою хворобу, тому що такий в мене була лімфома Ходжкіна, а там дуже такі симптоми. Невиразні, так, там постійна втома, можливо, підвищена потливість. Я якраз 11 клас закінчував. Тобто перевтома, вступні іспити, це перехідний нормально. Перехідний етап від школи і університету. Я просто думав, що так всіх. Якби новий етап в житті, але виявляється, що не так. Просто потрібно, мені здається, в школах вести обов'язковим УЗІ не тільки для дівчаток, а й для хлопчиків. Тому що якби я зробив УЗІ трішки раніше, я б трішки раніше би дізнався про цю хворобу. Але хочу перше, що сказати, не потрібно зразу сприймати це як вирок. Завжди пам'ятати, що, сприймати це як ніби, знаєте, як належне? Так, просто не так, як належне, просто не робити з цього вже якесь горе світового масштабу, ніби ти вже ось зараз ляжеш і землицею вкриєшся. І все. В твоєму випадку закінчилась школа, ти вступаєш на театральний факультет. Радості життя перед тобою тільки відкриваються. Нові знайомства, нові перспективи, нові мрії, нові втілення і нові реалізації. І тут для тебе ти про це дізнаєшся. Які твої перші емоції? Ти зараз вже говориш, не потрібно на цьому ставити крапку і не потрібно вже лягати, так би мовити, на кін. Але от в твоїй ситуації, які це були відчуття? Ти пам'ятаєш той день? Ти пам'ятаєш той момент? Я з батьком був в лікарні, в онкодиспансері у нас. Я просто зразу не зрозумів, що це, як це. Я не міг того усвідомити. Я таки думаю, ладно. Але, дійсно, я просто не міг нормально це зрозуміти. Насправді, я повністю усвідомив, що це серйозні речі. Що в мене дійсно така хвороба, це вже під час першої хіміотерапії саме. Так, я просто не розумів. Думаю, добре, але як? Але що з цим робити, як з цим жити? Чи пояснювали тобі лікарі якось доступно, просто? Чи це були просто набір якихось складних термінів? І, розмова велася з батьком, аби тебе не травмувати, чи щось в тому? Ні, насправді, у нас дуже класні лікарі в нашому онкодиспансері. Дуже велика їм хвала і дяка, насправді. Все дуже гарно пояснювалось. Розповідалось, не казали, що там, поки мені біопсію не брали, тому що потрібно дійсно переконатися, що то там злоякісні якісь утворення, а не просто лімфоузли більше стали. Попереджали, що поки що це просто аналізи, просто тести, не потрібно заздалегідь робити якісь висновки. Говорять особисто, ясно, що ще й з батьками, тому що мені 17 років було, але зі мною нормально спілкуються на цю всю тему, це було нормально. Суперове навіть відношення лікарів до пацієнтів. Ти знаєш, багато хто, з ким ми і минулого, і позаминулого року спілкувалися на цю тему, розказують, що насправді 100% це стрес не тільки для людини, тої, якій оголосили цей діагноз, а й для її родичів, близьких і друзів. І вони говорять про такі моменти, що дуже занадто добренько ставляться до людей, які хворіють, так, що прям, не знаю, носяться з ними, як збитим яйцем, і тому подібні речі. Які б ти міг, можливо, дати поради тим людям, які є біля людини, яка хворіє, так? Як себе поводити? Мені хотілося, мені ще доволі повезло з тим, як зі мною поводились, тому що просто дослухались до того, що я просив не робити. Не потрібно насправді. Понятно, що хочеться опікати людину, яка там твоя дитина, чи просто твій близький.
перша помилка взагалі всіх людей, які дізнаються, що в тебе там рак, вони на тебе вже дивляться, як ніби тебе немає. Угу. Просто ти йдеш по місту, розумієш, що на тебе дивляться так, типу, о. І ти вже підсвідомо починаєш чекати цього від інших людей. Це давить якось, що... А рідним, я не знаю, мені здається, що просто їм не потрібно показувати, як їм важко, тому що я намагався не показувати, як мені важко. Коли я бачив там їхні сумні обличчя, мені ставало ще гірше. І просто головне не показувати, що як важко. Я розумію, всі розуміють. Всі хворі знають, що не тільки для нас погано, а й для наших рідних. Тому просто потрібно ставитись, ну так, можливо, трішечки краще. Тому що це неможливо утримувати абсолютно не змінити від нас. Але та, але не сильно там, ой божечко, що ж там з нами буде, бо маленький, бідненький. Такого не потрібно робити, бо тому що воно насправді психологічно більше давить, ніж допомагає. Важко однозначно і тобі, і тим, хто був біля тебе, але ти був готовий до довготривалого лікування. В твоєму випадку, скільки ти боровся? Скільки часу тривала ця боротьба? 17 років, нагадаємо, у 17 років тобі поставили діагноз, так? Насправді, в мене перша хіміотерапія. В мене було 6 курсів хіміотерапії і 2 променевої. І це почалося в листопаді, здається, в мене була перша хімія. В кінці жовтня чи на початку листопада, точно не скажу. І остання променева в мене була в липні. Тобто це від жовтня-листопада 2014 року до літа 2015-го, так. Ну там ще відновлення, зрозуміло, тому що є наслідки свої, побічні ефекти. А так, саме лікування, то воно десь такий термін зайняло. Але це теж дуже індивідуально, насправді. Так само, як і в плані психології, так як попереднє питання було, так само в плані лікування, це все дуже індивідуальна річ. Насправді, ми часто на «Файному ранку» розказуємо якісь такі історії прояву доброти, що люди не залишаються байдужими. В твоєму випадку, зрештою, будь-яке лікування, так, лікування раку – це дороговартісна процедура. Чи були люди, можливо, не близького твого оточення, але які тебе знали, які знали твою сім'ю, які долучилися до подолання цієї так, хвороби? Так, звісно. По-перше, в мій університет – педагогічний факультет мистецтв, кафедра театрального мистецтва. Вони дійсно, мені дуже було приємно, дуже неочікувано, тому що тільки перший курс прийшов і там навіть не провчився толком. Тут третій місяць навчання допомогли коштами психологічно. Так само моє містечко, я сам родом з міста Ізяслав Хмельницької області. Там школи всі, ну я вчився в одній, а допомагали всі школи. Музична школа так само, школа мистецтв. І насправді люди добріші, ніж ми думаємо. Ще з плану, ну, так, знаєте, хочу сказати, психологічно, в мене рідний брат, він теж носить довге волосся, і ще два друга, вони поголилися на лисо мені в підтримку, щоб мені було легше, тому що волосся під час. Та, і це круто, насправді. Я дуже вдячний всім, хто допомагав, всім, хто був поряд, всім, хто казав якісь добрі слова, але без перебільшень тих, типу, що божечко, Богданчик бідний. Знову ж таки, питання психологічного такого аспекту. Часто люди, коли дізнаються, що у них така важка хвороба, можуть кардинально змінити своє життя. Ну, принаймні, вони, у них стається якась така певна переоцінка цінностей, переоцінка... Це переломний момент. Так, переломний момент. Переоцінка власного часу, розподілення того часу, зайнятості і якихось таких своєї чуйності і доброти. В твоєму випадку, які такі яскраві зміни випадку не було таких якихось кардинальних змін, тому що я був націлений лише на один результат. Тобто в мене не було якогось негативного, що в мене мало часу. Я знав, що в мене ще є купа часу, я можу ще багато чого зробити. Просто зараз такий незручний для життя період, він пройде і все буде. Це треба перетерпіти, це так, треба пережити. Але насправді, якщо ти розумієш, ти не справляєшся психологічно десь, я думаю, що потрібно звертатися до спеціалістів, не нехтувати цим, тому що є такі речі і... Мій лікар Тетяна Юрівна в онкодиспансері, вона навіть мені там давала номер телефону, що є психолог, який спеціалізується по онкохворих, що допоможе. Мені, дякувати Богу, не було потрібно. Так. Мені так, я сам зміг більш-менш справитися, але є люди, я знаю таких людей, яким потрібно було насправді звернутися. І потрібно це робити, не боятися цього зробити. Тому що це теж дуже важливий етап, отут налаштуватися вірно. Мізки, так. Та, це, мені здається, 50% успіху. Це, по-перше, дуже веселий настрій має бути. Має бути один, настрій на один результат лише. І налаштованість, бути готовим до того, що все мене.
Дивись, ще така наостанок мотивашка від тебе. Не всі готові про це говорити, так? Не готові про це говорити люди, які в процесі подолання цієї хвороби, і ті, які вже її подолали, тому що те, хто про це хоче забути, як про страшний сонце, зі мною не було, це було взагалі, приснилося, так? Чому про це варто говорити? Ну, тому що є люди, які тримають все собі, і їм потрібно бачити, що так робити не потрібно, потрібно про це говорити, це може, на жаль, торкнутися кожного. І просто, коли про це, можливо, ви мене не так зараз розумієте, коли про це говориш з кимось, чи коли чуєш, що хтось про це говорить, стає насправді легше. Ну, мені було легше, насправді. Говорити про це і чути від когось іншого, хто мав вже такий досвід сумний, це насправді допомагає і якось легше від того. Слухай, насправді тобі величезне дякуємо, що ти погодився. Ти дуже крутий, і ми тішимося, що ми сьогодні у студії «Файного ранку» розповідаємо позитивну твою історію. Дякую. Богдане, від себе що я можу тобі побажати? Я тобі побажаю, аби ти був таким не тільки прикладом боротьби, але ще й прикладом успішності на акторській ниві, на ниві радіо. Іншими маленькими кроками все. Ну так, маленькими крупинками. Ти знаєш рецепт успіху, щоденна праця. Друзі, власне, з цієї мети ми і запросили, аби говорити про це відкрито, не боятися і інформувати вас максимально. Як говорила моя колега, в Україні щорічно близько 140 тисяч осіб дізнаються вперше про цю проблему. Ми не будемо мовчати, ми будемо говорити, ми будемо піднімати цю тему, і аби ви слідкували і розуміли, що ваше здоров'я – це те, що залежить абсолютно напряму від вас. Дбайте, виявляйте, запобігайте і будьте здорові. І любіть себе, друзі.